Доброго дня, мої маленькі друзі! З вами знову Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема нашого уроку – правопорушення. Будь ласка, подумай, які права громадян України ти знаєш? Та де зазначені права громадян України? Правильно. За роки існування люди намагалися жити так, щоб усім було добре. Для цього вироблені права, щоб усі робили не лише те, що їм подобається, а й те, що потрібно, люди створили правила і норми поведінки. Ці документи є обов'язковими для виконання. Той, хто порушує правила і норми поведінки, робить шкідливі для людей вчинки, здійснює правопорушення. Будь ласка, скористайся малюнками. Розкажи, які правопорушення скоїли діти. Обов'язково обміркуйте, які правила і норми поведінки вони порушили. Розглядаємо перший малюнок. Діти із верхнього поверху пускають літачки, які палають вогнем. Скажіть, будь ласка, чому це правопорушення? Дійсно, тому що це шкодить всім навколишнім. Від цього може створитися пожежа. Погляньте, будь ласка, на нижньому поверсі вже балкон почав горіти. Це дуже небезпечно. Другий малюнок. В нас намальована розбита машина, яка в'їхала у стовп, та хлопчик на дорозі, який лежить на велосипеді. Це означає, що хлопчик їхав по проїжджій частині і порушував правила, тому машині треба було виїхати, вдарилася вона в стовп, для того, щоб хлопчик не був пошкоджений. Третій малюнок. Дівчинка відганяє дворову кішку. Відганяє вона її палицею. А чи можна шкодити тваринкам? Звичайно, що тваринам шкодити ні в якому разі не можна. Наступні малюнки, будь ласка, скориставшись ними, вам потрібно розказати, які правопорушення скоїли діти, та поміркувати, які правила і норми поведінки вони порушили самостійно. Ти можеш зупинити відео, продовжити, коли будеш готовий. Будь ласка, знову ж таки, розкажи, які правопорушення скоїли діти, та поміркуйте, які правила і норми поведінки вони порушили. Також можеш зупинити відео, дати відповідь на запитання, а продовжити, коли будеш готовий. Псування чужого майна, крадіжки, знущання над однолітками, бійки, порушення правил дорожнього руху, недотримання правил поведінки в школі – це найпоширеніші правопорушення серед дітей. Своїми вчинками правопорушники завдають шкоди іншим людям, порушуючи тим самим їхні права. Будь ласка, виконай наступне завдання. Назвіть правопорушення, які порушують права людини. Перша група учнів – на свободу і особисту недоторканність. Друга група – на повагу до гідності.
та третя група – на власність. Спробуй, будь ласка, назвати правопорушення, які порушують право людини. Продовжиш, коли будеш готовий, можеш зупинити відео. Отже, кожне правопорушення має погані наслідки, за які доведеться відповідати. Відповідальністю за правопорушення є покарання. За правопорушення, скоєні дітьми, покарання отримають також і їхні батьки. Будь ласка, живи чесно та гідно, будь справжньою людиною, чини з іншими так, як ти хочеш, щоб чинили з тобою. Будь ласка, розгляньте малюнки та обговоріть, які будуть наслідки таких правопорушень дітей. Наступні малюнки. Молодці, ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся.